Конкурс учнів-піаністів відбувається в Запоріжжі кожні 2 роки. Цьогоріч різноманітні творчі змагання серед учнів мистецьких шкіл організатори об'єднали у фестиваль. Мета форуму залишається незмінною – підтримка талановитої молоді, популяризація кращих творів класиків світового та українського музичного мистецтва, повідомили організатори фестивалю Департамент культури і туризму Запорізької міської ради. Цього року в рамках цього фестивалю відбудеться 7 конкурсів протягом березня та трошки квітня місяця. За підсумками всіх наших мистецьких конкурсів, то будуть і з музичного мистецтва конкурси, і з образотворчого, і навіть з театрального мистецтва. 11 квітня у концертному залі імені Глінки відбудеться нагородження переможців, лауреатів нашого міського фестивалю. До складу журі конкурсу запросили провідних фахівців Національної музичної академії України імені Петра Чайковського та Запорізького музичного училища імені Платона Майбороди. Очень радують. Дуже тішить інтерес до цього конкурсу. Цього разу учасників багато. Творчі програми прийнятні для дітей. Для більш старших учасників завдання ускладнюється. Ми ставимо до них справжні професійні вимоги, як для молодих виконавців, котрі, можливо, беруть гру на фортепіано своєю професією. Твори технічно достатньо складні. Діти грають по-різному, але можна побачити, що серед них дуже багато обдарованих. І радує те, що вони грають із задоволенням. Параметрів стільки, ну це залежить, ну, наприклад, там дитина грає якусь п'єсу, що це за п'єса, там до цієї п'єси є якісь певні вимоги для цього там стилю, якщо це джаз, то ми будемо слухати, що як з точки зору джазу, да? А потім, ну як дитина, які в неї дані, який в неї природний звук. Цікаво, що рояль у кожної людини звучить по-різному. Ну це, да, неймовірно, але це факт. Ну а потім, ну, вже дивимося, що як викладач з ним працює з цією дитиною, які задачі вони вирішують. І, ну, і все таке інше. Ну тут і психологічні фактори, так, ну, контакт. Намагаємося бачити контакт викладача з дитиною, контакт дитини з аудиторією, контакт дитини з твором музичним. Ну, це складна справа. Учасниця 4-ї вікової категорії Анастасія Матіяш – дипломантка та лауреатка багатьох міжнародних та всеукраїнських музичних фестивалів. Але і цей міський конкурс сприймає як ще одну сходинку до майстерності. Я переконана, що цей конкурс також дуже відповідальний. Я до нього ретельно готувалася і зараз трохи хвилююсь. Хоча на минулих конкурсах завдання були більш складними. Я вважаю цей конкурс дуже важливим для мене, оскільки весь час рухаюсь вперед. У підсумку Анастасія Матіяш посіла 2-е місце у своїй категорії, а переможцями конкурсу стали Макар Бакута, Аліса Туманова, Євніка Чернова, Ангеліна Прошак та Софія Хомутова. 11 квітня на сцені Запорізької обласної філармонії відбудеться урочисте нагородження та гала-концерт переможців фестивалю. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.